Юлія Тимошенко, голова партії «Батьківщина». Скільки українців хочуть емігрувати? Люди, навіть ті, що не виїхали, більше 50% хочуть виїжджати. Перебільшення. За даними вересневого опитування групи «Рейтинг», хотіли б залишити Україну 35% респондентів, 61% не хотіли б, а ще 4% не визначилися з відповіддю. Скільки в Україні переселенців? В Україні, на українській землі, сьогодні 2 мільйони біженців з Донбасу. Перебільшення. Станом на 11 червня цього року на обліку Міністерства соціальної політики перебувало 1,5 мільйона переселенців або 1,2 мільйона сімей. Водночас це не лише переселенці з Донбасу, а й з Криму. Який в Україні державний борг? У нас борг, державний борг після фінансової кризи 8-9 року складав приблизно 30% ВВП. Це я здала наступному прем'єр-міністру такий борг – 30% ВВП. Зараз нас втягнули в боргову яму приблизно на 82% ВВП. Тобто ще трохи, і наш державний і прирівняний к державному борг буде дорівнювати ВВП. Маніпуляція. На кінець 2009 року держборг був 39,8 мільярдів доларів. На той час – 33% ВВП. У грудні 2013 року – 73,2 мільярди або 40% ВВП. На сьогодні борг становить трохи більше 77 мільярдів доларів. Це 71% ВВП. Тобто ВВП упав через девальвацію, а в боргову яму нас втягнули ще за часів Януковича.